Україні вже зафіксували перший випадок коронавірусу. Тож прийшов час попіклуватися про власне здоров'я. Давайте просто зараз перевіримо, чи є в аптеках Кривого Рогу ватно-марлеві пов'язки. Заходимо до першої аптеки, що трапилася на шляху нашій знімальній групі, та цікавимося наявністю захисних масок. Проте провізори вже втомилися повторювати. Ватно-марлевих пов'язок немає вже давно. Адже убезпечити себе намагаються тисячі криворіжців. Скажіть, а маски у вас є ватно-марлеві? Взагалі як? А як часто у вас поставки, коли будете? Я вже як місяць вже нету. Нігде ні. А і у вас як ваших поставщиків? Нігде їх ні. Ми не заказуємо, ні. Перша спроба без результату. Надія тільки на комунальні аптеки. Адже в них з наявністю захисних масок все гаразд. Принаймні наприкінці минулого тижня про це заявив начальник управління охорони здоров'я. Маски, які запас по лікарням, він створений. Комунальне підприємство «Фармація» створило, так, називаємо його так, стратегічний запас одноразових масок, які, можливо, знадобиться. Так. А також в аптечну мережу офіційно завозяться зараз багаторазові маски. Тож рушаємо до комунального підприємства «Фармація», що на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Але… Залишається остання надія на ще одну комунальну аптеку. І тут нарешті пощастило. Звичайні марливі пов'язки є, хоча й небагато. У продажу і декілька одноразових масок. Скажіть, у вас є ватно-марлеві пов'язки? У нас просто марливі. Просто марливі? Марливі. А в якій кількості? Вона то нам багато потрібно. Ну, нам 150 штук потрібно. А скільки буде, як підкажете? 80. Провізор говорить, щодня люди купують і по 30, і по 40 пов'язок. Тому вони так швидко закінчуються. До речі, ціни на маски зараз кусаються. Мені кажется, це більше люди так паніка, от інформація, бо немає достатньо інформації, що в принципі маски это не спасение. Сейчас не на всех поставщиках оно есть, мы не можем нигде его заказать, потому что были вот эти на резиночке маски, они были в районе гривны в продаже. Сейчас их нету. Сейчас есть только марлевые. Ціна їх значительно вище – 15 гривень за маску. Такий дефіцит захисних засобів лякає криворіжців. Серед стурбованих – і Жанна Михайлівна. Жінка говорить, через те, що в аптеках пов'язок немає, вона почала шити їх для себе та своєї родини самостійно. Маски, ви питаєте? Я роблю їх сама. Наше государство, к сожалению, никогда не готова к каким-то неожиданностям. Не готова. Смотрите, другие государства как-то заранее это услышат где-то, уже что-то предпринимают. Наши нет. Никогда не было информации наших руководителей, глав того же Минздрава, что у нас что-то не хватает. Проте критична ситуація з масками у Кривому Розі бентежить далеко не всіх містян. Бо більшість впевнені, від коронавірусу вона навряд береже. Так чи інакше, але криворізькі чиновники запропонували самостійно зробити пов'язку з марлі та бинта. І навіть виклали інструкцію на офіційному сайті. Для цього вам знадобляться 8 відрізків марлі розміром 18x14 см та 2 довгих відрізка бинта приблизно 70x5 см для зав'язок. Спочатку 2 довгі смужки марлі зверніть в трубочки і прошийте по всій довжині. Потім обшийте по периметру великі клапті марлі, складені в 8 шарів. Підверніть краї майбутньої пов'язки всередину і ще раз прошийте. По верхньому та нижньому краях пришийте зав'язки. Приміряйте пов'язку, вона повинна закривати рот та ніс. І як результат ви отримаєте ось такий особистий захист від інфекцій. Карина Костецька, Олег Нікітін, Микола Нечипоренко. Підсумки тижня. Перший міський.